Президент країни-агресор кине став людиною року за версією журналу «Тайм». Очільника Кремля обійшла американська співачка Тейлор Свіфт. Але сама номінація Путіна на титул найвпливовішої особистості 2023 року викликала здивування у багатьох. Чому прізвище диктатора опинилося поруч із кандидатурою короля та колишньою Барбі? І взагалі, як «Тайм» формує свій шорт-ліст та визначає переможців, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Між світлом і темрявою перемогло світло. Так пояснюють свій вибір у одному із найвідоміших журналів світу – американському «Тайм». Людиною 2023 року там назвали 33-річну американську співачку Тейлор Свіфт. За титул найвпливовішої людини року вона змагалася з королем Чарльзом III, голівудськими протестувальниками та фільмом «Барбі», а також із китайським лідером Сі Цзіньпіном та російським Путіном. Традицію вибирати людину року журнал «Тайм» започаткував в далекому 1927 році. Першим цей титул отримав американський пілот та винахідник Чарльз Огастус Ліндберг за перший самостійний трансатлантичний політ. Редактори журналу приймають рішення разом за критеріями, які залишаються незмінними протягом понад 90 років. Це людина чи об'єкт, які за рік найбільше вплинули на світ та на новини, в доброму плані чи поганому. Це не честь і не нагорода, це просто рішення редакторів «Тайм» і, зрештою, головного редактора. Редактори «Тайм» наполягають, що титул не варто розглядати як схвалення. Мовляв, Путін потрапив до переліку номінантів не за свої досягнення, а за те, що продовжує війну проти України і зміг ще сильніше закріпитися при владі після невдалого бунту вагнерівців. У 2007 році він вже був на обкладинці «Тайм» людиною року. Тоді його представляли як рятівника Росії. Мовляв, очолив країну у занепаді, а його гостре бачення повернуло Москві втрачений вплив на міжнародній арені. Хоча в поясненні свого вибору й зазначали, що він далеко не демократ і не взірець свободи слова. Тоді редактори «Тайм» ще задавалися питанням, чи стане він реформатором чи автократом. Взагалі, за 96 років людьми року ставали чимало особистостей, які були дуже неоднозначними. У 1938-му на обкладинці «Тайм» був Адольф Гітлер, а Сталін потрапив аж двічі – у 39-му та 42-му. Тож Путін цілком вписується в цей список, наполягають оглядачі. Путін – це насправді сучасний Гітлер. Він – уособлення зла, яке я не бачив з часу Другої світової війни. Він виліплений із того ж тіста, що й Сталін. Лише подивіться на кількість росіян, яких він вбив. Це монстр неймовірних розмірів. І мені не віриться, що така людина очолює країну в наш час. Щоправда, редактори журналу далеко не завжди достатньо сміливі, щоб відвертих злочинців називати людьми року. У 2001-му, за логікою журналу, на обкладинці мав бути Усама бен Ладен за найбільший в історії США теракт. Але «Тайм» не ризикував і титул віддав меру Нью-Йорка Руді Джуліані як символу згуртованості американців проти атак. Насправді, хоч Путін і увійшов до списку претендентів 2023-го, шансів стати людиною року у нього було дуже мало. Але вже сама номінація дала привід росіянам пишатися своїм лідером. Речник Кремля прокоментував її словами про екстраординарну роль Путіна в світі, яку важко переоцінити. А російські медіапропагандисти представили це як визнання впливу Путіна на Заході та легітимізацію його вчинків. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».